основне завдання цієї програми все ж таки це ставка на військово-патріотичне виховання. І, зокрема, в цій програмі ми прописали основний розділ – це військово-патріотичне виховання. І для нас важливо обговорити всі моменти. Перше, що ми прописали в цій програмі. Друге, необхідне фінансування, яке закладено на всі роки, бо там приблизно 1,5 мільйона, так якщо не помиляюся, до 2017 року, але на сьогоднішній день ще жодна копійка не передбачена в бюджеті міста Луцька. Так, ми проголосували програму, але в бюджеті жодної копійки немає. Тобто 300 тисяч гривень, які ми хочемо вже на цей рік, їх немає. Тому що, наприклад, у нас є потреба ці гроші вже спрямувати на кілька шкіл міста Луцька для того, щоб ми могли зробити сигналізацію, зокрема, і систему охорони для зберігання зброї, яку ми хочемо повернути. Я думаю, ми знайдемо спільну мову з усіма структурами, принаймні є порозуміння і бажання це зробити. Військово-патріотичне виховання – то це якраз викладання предмету захисту вітчизни. В кожній школі є якраз викладач захисту вітчизни. Правда, утруднено нас тим, що перед подіями, які ви вже згадували, в нас було забрано з шкіл і малокаліберну зброю, і учбові автомати, і ми залишились без них, але ми не втратили матеріальної бази. У нас є функціонуючий тир, не один. А в даний момент капітально ремонтується тир 22-ї школи, яка і була фактично центром, завжди де проводилися стрільби. І на ремонт цього тиру в цьому році виділена сума сумірна приблизно з тою сумою, яка взагалі йде на військово-патріотичне виховання цього року. Серйозна сума. Капітальний ремонт, і ми будемо готові прийняти зброю, якщо вона наступить в школи, саме в першу чергу там, а потім розподілити по іншим школам, які також мають ці можливості.